Суспільне продовжує серію соціальних експериментів. Добрий день. Могли б ви мені купити сигарет? Типова ситуація. На вулиці до вас підходить підліток і просить придбати йому цигарки. Чи погодитеся ви? Я не курю, тобі не советую. Сьогодні ми вирішили дізнатись, чи погодяться дорослі чернігівці купити цигарки для підлітків. Перед початком експерименту ми проконсультували з лікарем-наркологом, які наслідки куріння очікують неповнолітніх. Для хлопців, у хлопці ростущий організм негативно впливає і на фізичний стан, і на психологічний, тому що формується з часом залежність. А найбільш небезпечно – це формування залежності у дівчат, тому що у дівчат залежність формується швидше, і в їхній організм більш негативно впливає нікотин і всі хімічні речовини, які при згоранні тютюну утворюються на дитячий дівочий організм. Для проведення експерименту ми залучили підлітків, які, звичайно, в реальному житті не палять. Провокація – вмовити дорослих людей купити помітно неповнолітнім цигарки. Настав час виходити на вулиці. Перший герой експерименту – Тимур. Йому 12 років. Чи вдасться йому вмовити дорослих придбати йому цигарки? Добрий день. Могли б ви мені купити сигарет? Я не курю, тобі не советую. Що тобі в зеркало сигарети? Не, Володя. Сміюся. Доброго дня. Суспільне телебачення. Ось скажіть, чому відмовили дитині, щоб придбати їй цигарки? Та він маленький, господи. Я вам би відказав, думаю. Мені би не потрібно було, але тим не менш дякую вам. Ми не куримо, тобі не сигарети. Здравствуйте, а могли б ви мені купити? Доброго дня. Суспільне телебачення. До вас тільки не підійшла наша дитина. Ви відмовили їй у купівлі цигарок. Скажіть, а чому відмовили взагалі? Ну, блін, не знаю. Ребенок. Вираз тут був самі покупати. Так, я не покупаю. До вас часто підходять з такими проханнями? Ні, перший раз. Здравствуйте, могли б мені купити пачку сигарет? Ти що, здурів? Тобі скільки років? 12. Ти на сигарету? Доброго дня, Суспільне телебачення. Ось тільки до вас підійшла дитина, а ви її відмовили купити цигарки. Ось чому? Ну куди ж, йому 12 років, ну куди ж курити? Тобто ви проти такого, так? Конечно. Дитина, якщо хоче. Конечно. До вас часто підходять діти ось з проханням купити цигарки? Ні, слава Богу, хоч і підходить, але я відмовляю. Як результат, ніхто не погодився на прохання Тимура. Як зміниться ситуація, якщо просити буде 16-річний підліток? Я извиняюсь, вы не могли бы купить пачку сигарет? Сам попробую. Я извиняюсь, вы не могли бы купить пачку сигарет? Не могу. Доброго дня. Доброго дня, телеканал «Юешфаді». Наш соціальний експеримент. Скажіть, будь ласка, чому ви погодилися купувати цигарки людині неповнолітній? 16 років цих років. Часто до вас підходять з проханням придбати? Він правило погодження. Я так не обратив внимання вас на себе. Такі інші. Пошліте. Доброго дня. Телеканал «Краще Рівось». Скажіть, будь ласка, чому погодилися купувати, знаєте, чому ви погодилися? Я звиняюся, ви не могли мені купити пачку сигарет? Ні, я не курю. Не извиняюсь, вы не можете купить мне пачку сигарет? Стоп. Доброго дня, телеканал «Я Чернігів». Ось, скажіть, будь ласка, чому погодилися купляти неповнолітньому цигарки? Дякую за відповідь. Ситуація змінилась. Кожен другий погоджувався придбати цигарки для неповнолітнього хлопця. Але і на цьому ми не зупинились. І долучили до експерименту дівчину. Чи відмовлять їй? Извините, пожалуйста, можете купити сигарети? Извините, пожалуйста, можете купити сигарети? Давай. Зелені, слим, з ментолом.
Доброго дня, телеканал UA Чернігів. Це був соціальний експеримент. Скажіть, будь ласка, з чого погодилися купити неповнолітній особі цигарки? Я теж такий був. 16 років, по закону ж не можна. Я в 14 почав. Ви знаєте, що не можна. От давайте наступного разу не будемо купувати, окей, домовилися? Но. Все, дякую, гарного дня. Можете сигарети купити? З ментолом, який... Доброго дня, це був соціальний експеримент, телеканал UA Чернігів. Скажіть, будь ласка, чого погодилися купувати неповнолітній особі цигарки? Скажіть, будь ласка. Чому? Ні. Ну, ви не знаєте, що, ви я ж не знаю, скільки її літ. Та вона просто можу... так би не попрохала би. Ні, ні. Все, дякую, гарного дня. Чек, можете просто сигарети купити? Ну, вісім. А? Якої-то радості. Просто я вас попросила. Можете? Какие? С ментолом, которые тонкие. Тонкие. Доброго дня. Це був соціальний експеримент, телеканал UA Чернігів. Скажіть, будь ласка, з чого погодилися купувати цигарки неповнолітній особі? Ну, как бы... Я даже не знаю, почему бы не помочь человеку. 16 років, ви знаєте, що законом не дозволено такое робити. Тож, ну, просимо і закликаємо вас, щоб наступного разу ви не погоджувалися. Домовилися? Да, конечно. Все, дякую, гарного дня. Наостанок Поліна вирішила перевірити, чи продадуть їй цигарки без паспорту. А можна ваш паспорт? А без паспорта можна? Ні, без паспорта. Можна просто? Да. Нету з собою. Експеримент показав, дорослі дійсно відмовляються придбати цигарки. В тому випадку, якщо перед ними явно дитина. Для підлітка, чий вік часом складно визначити, не проблема знайти посередника. Утім, самостійно він їх не купить. Продавці навідріз відмовляються продавати такий товар без паспорта.